Загострення на сході. 60 порушень за добу. Бойовики обстрілюють населені пункти, навчальні заклади і садочки. Чи буде повномасштабна війна і на які умови готова піти українська влада для миру у нашій державі? Та чому росіяни бояться українців як вогню? Про це та більше дискутували минулої програми у проєкті «Говорить Великий Львів». Це постшоу. Я Андрій Дідогодюк. Фото жінки з автоматом у Маріуполі облетіло багато світових ЗМІ. Я певен, ви його також бачили. І ця прекрасна жінка Валентина доєдналася до нас в ефір. Пропоную просто послухати, чому вона вирішила у свої 79 років взяти до рук зброю. Моя мрія була колись, 14-го року, коли почалася ця анексія Криму, Донбас. Тут я була волонтером, і мені дуже захотілося стріляти з автомата, навчитися захищати країну. Бо це одне діло плести сітки, плела там кікімори, але ж хотілося ще навчитися з автомата. Але мене не взяли тоді. Сказали, ви дуже стара, мені було 71 рік. Ви старі і взяли мене на стрільбище. Але зараз наша тероборона городська зробили вишкіл. І я побігла туди. Побігла, подивилась, записала передачу, як зупиняти проф, як накладувати жгути. І пішла далі. І подивилась, що є автомати. І я стала теж вчитися, що робить молоді люди, те робила я. А тоді ще й уляглася постріляти. І оце отакий фурор произвело. Що просто я, іду вже захищати, а я перший раз взяла автомат в руки. Перший раз. Але ж надія така, я сказала, я хочу навчитися, я хочу боронити свою країну і буду ходити ще на цю тероборону, буду вчитися далі. Пані Валентино, а які ваші відчуття були от цією зброєю в руках? Чи не було вам страшно? Що ви відчували? Та нічого мені не було страшно, бо там, я ж її спочатку там магазин треба зарядити, тоді навчитися її розбирати і збирати. І кроме, любопитства українською мовою, я не дуже давно розмовляю українською мовою, вчу її. То дуже гарно виходить. Я була сосредоточена тільки на те, правильно зробити, що там інструктор каже. Нічого я не боялась, паніки ніякої немає. Бо я знаю, що я піду захищати, якщо треба буде, але ж мені треба вивчити все, от знаєте, як первоклашки. І ніяких в мене не було таких відчуттів, що в мене щось буде. Але ж оці іноземні СМІ, вони як окружили мене, сіли, я їм кажу, відійдіть, бо я буду стріляти, ви мені мішаєте. А там ще я в вас, там мішень перекриваєте мені. Ото сміюсь, кажу, відійдіть мене. У Нацгвардії кажуть, що пані Валентина стала їхнім конкурентом, адже у Росії їх бояться як вогню, а тут ще й пенсіонерка з автоматом. Тож у наших злих сусідів неабияк палає, адже розуміють, ступивши на українську землю, їх може вбити будь-яка бабуся. Те, що я відслідковував на російських телеканалах, у російських ведучих, це був тваринний страх. Реальний страх, коли вони показали пані Валентину зі зброєю в руках, і приблизно були такі коментарі. Ви подивіться, що робиться в Україні. Нам Чечня видасться квітками. Якщо у них літні люди, жінки вже готові нас вбивати. Добровольці кажуть, у цей час за населенням України прискіпливо слідкують спецслужби Росії, адже сподіваються, що серед людей буде панувати страх і паніка. Щоправда, такі як пані Валентина чітко дають зрозуміти, російським танкам тут не раді. У Маріуполі мені навіть скидували відео 16-го числа, коли мало бути анонсоване вторгнення Російської Федерації, люди зібрались, громадяни Маріуполя, і на районі Восточного, так вони називаються, район, який був обстріляний у 15-му році зрадів Маріуполя, цілий день від ранку співали гімн України. Це ми
Ми дуже вам вдячні. Ми горді, що ми з вами є одним народом. Ви просто люди з заліза. І саме ваша позиція і ваші оці акції, які ви влаштовували на сході і на півдні країни, були потужним стримуючим фактором для росіян, щоб вони не розпочали повномасштабного вторгнення. Навіть якщо Путін наважиться піти у повномасштабний наступ, то всі розуміють, що порівнювати військові потуги Росії і США не можна. Адже армія країни-агресора і поруч не стоїть з військом наших союзників. На сьогоднішній день Америка вибрала тактику завчасного попередження, що їй відомо про плани Російської Федерації, про військові потужності. І таким чином вони заставляють росіян, нервуючи, викликаючи нестабільність у їхній як бюрократичній частині управлінської ланки, так і військовій, постійно ці плани переглядати. Ви знаєте, я нещодавно передивився декілька документальних сюжетів, зокрема про тих російських генералів, які втікли у Америку. І був такий Поляков, генерал російської армії, який втік в Америку і дав інформацію про 1500 агентів Радянського Союзу і Росії, які працювали фактично в спецслужбах. Я веду це до того, що я думаю, що і Поляков, і Пінховський, і Швець, і Калугін – це ті генерали, які втікли з Російської Федерації, будучи вже сталими сформованими особистостями до Сполучених Штатів, вони наситили американську спецслужбу такою кількістю інформації, що з врахуванням інформаційних технологій на сьогоднішній день американці фактично контролюють не тільки рух, який видно зовні, безпосередньо Збройних сил Російської Федерації, вони розуміють внутрішню психологію, яка є. А вона полягає в тому, що якщо ми сукупно зберемо всі факти, які відбувалися в Україні, в Європі, в світі, ми прийдемо до простого дуже висновку. Перше, це приклад нашої громадянки з Маріуполя, яка у зрілому віці бере автомат, є свідченням того, що рівень патріотизму, рівень самосвідомості, рівень організації українського суспільства значно випереджує рівень організації патріотизму української влади. Експерти, які не зі слів знають, що таке війна і розуміються у цій справі, певні. Навіть досвідчені російські військові бояться воювати з Україною. Все через те, що всі вони добре пам'ятають Афганістан і те, як можуть і вміють воювати українці. Ба більше наводять приклад війни Росії у Чечні. Тому що в Чечні там не було прямих зіткнень. Єдине одне було пряме бойове зіткнення, на основі чого зняли фільм «Розві ворота». Це інше були бойні, або чеченські ополченці розгромлювали повністю колони росіян і в Грозному зробили їм братську могилу у 2005-му, або навпаки росіяни з своїми повітряними силами бомбили і розбивали аули. Тому вони розуміють, що таке війна. Вони знають, тому що в Афганістані стояли пліч-опліч з українцями. Вони знають, як вміють українці воювати. Тому що Росія насправді боїться воювати з Україною, вона вдається до брудних провокацій та дезінформації. І найгірше у цьому всьому страждають мирні люди. Аномальне загострення ситуації вже кілька днів спостерігаємо на Сході. Російські найманці обстрілюють з артилерії цілу лінію зіткнення, гатять по населених пунктах, школах і садках. І, звісно, у своєму стилі заявляють, що це справа рук військових Збройних сил України. Росія нічого нового не придумала, вона використовує ту ж тактику, що свого часу використовували ще НКВС, коли вони самі вчиняють злочини, а говорять, що це, ну, скажімо, зараз Збройні сили, а тоді вони говорили, що це УПА вчиняє. Цю тактику викрито ще десятиріччя тому, вона всім відома. І на кого вона розрахована, не зрозуміло, тому що довіри, звісно, цієї інформації немає. Але ви правильно ставите питання, що місцеве населення іноді споживає інформацію з цих російських джерел. Дійсно, проблема в цьому є. Тому на сьогодні інформація з ООС нами подається надзвичайно оперативно. Ну, приміром, щоб всі розуміли, навіть до загострення тричі на добу
у Фейсбук сторінці операції об'єднаних сил постійно подається інформація, що відбувається. Це на 7 ранку, на 11 і на 17. Зараз ми додали ці випуски інформації, ми що 2 години інформуємо постійно, що відбувається. І це дуже важливо, тому що ми не можемо конкурувати з Російською Федерацією у брехні. Ми можемо тільки вигравати за рахунок правди, яку ми подаємо. І наша правда підтверджується доказами. Тому сила якраз інформаційна на нашому боці. Не треба боятися інформаційного впливу Російської Федерації. Скільки би грошей вони в це не вливали, скільки би інформаційно вам не здавалося, що їх багато у нашому просторі, своєї мети вони не досягають. Тому що основна їх мета – це переконати українців, що нам не треба вступати в НАТО. Їм це не вдається, постійно збільшується кількість українців, які навпаки підтримують вступ у НАТО. Друга їхня задача інформаційна – це переконати нас, що у нас нібито громадянська війна, а не Росія напала на Україну. Ця ціль також їм не вдається інформаційно, тому що, ну, згадайте, у нас з 2014 року це співвідношення було 70 на 30, тобто 70% українців вважають, що це Росія агресор, 30% в нас мають, ну, давайте скажемо коректно, гібридну позицію. По сьогоднішній день це співвідношення не змінюється, тобто всі ці 8 років радянської, російської, ну, радянської, між іншим, вони спадкоємці, да, російської пропаганди не працюють тут, тому не треба боятися їхніх інформаційних вкидів сюди. І справді інформаційні вкиди розпропаганди не діють на українців, особливо коли в Україні оголосили 16 лютого Днем Єднання. По цілій країні вивісили синьо-жовті прапори і співали гімн як знак єдності нашої нації. Щоправда, цей день і це свято експерти нашої студії сприйняли по-різному. От мені воно нагадало 8 березня. Коли жінок не люблять, а на 8 березня всі квіти несуть, так? Жінок потрібно любити круглий рік, а єднатися потрібно завжди. Нас не потрібно. Послухайте. Нас не потрібно єднати. Ми об'єдналися в окопах в 2014 році. Ті, хто вболіває за Динамо, ті, хто вболіває за Шахтар. Православні, греко-католики і мусульмани. Ті, хто взагалі на футбол не ходить. Схід, захід, ми говорили на українській, на російській мові, так і зараз говоримо, вільно переходимо, там ніхто цього не рахує. Ми об'єднані. Що потрібно, я дзвонив хлопцям, що потрібно зараз, от звертаюсь до політиків, діючих, що зараз потрібно хлопцям, які знаходяться в окопах. Ми об'єднані. Народ України з армії об'єднаний ще з 2014 року. Закликаю об'єднатись політиків. Закликаю. Як депутат парламенту 8-го скликання, як політик, хоча кажуть, бувших політиків не буває, як військовий, який зі зброєю з 2014 року, зрозумійте, чим ви будете тут більш міцнішими, об'єднаними, тим легше буде нам там, на Сході. Я завжди повторюю, якщо я знаю, хто ззаді мене, мені все рівно, хто спереді. Що стосується об'єднання, ви знаєте, я буду завершувати. Для мене приклад, до речі, вчорашнє свято, так, це була картинка для цілого світу. Це добре. Ми показали, що Україна єдина. І справді зараз ми повинні бути єдині як ніколи, адже те, що напередодні під час засідання ООН заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, насторожило навіть наших експертів. Приблизно годину тому мій колега і відомий волонтер Геннадій Друзенко передає, що достатньо несподівано на засідання Ради Безу прибув Блінкен. І він виступив, і дослівно його виступ звучить наступним чином. Ну, він зразу переклав, бо він англомовний. Він заявив наступне. Російська влада заявить, що Росія змушена захищати своїх громадян та етнічних росіян. Потім запланована атака. Російські ракети та бомби будуть випущені, скинуті по всій території України. Зв'язок впаде, кібератаки паралізують діяльність ключових українських інституцій. Після цього російські танки та солдати рушать до ключових цілей, які вже намічені і позначені у детальних планах. Ми вважаємо, що ці дії включають Київ, столицю України. Ну, це годину тому.
Ну, тобто американці, ну якщо це дослівно зрозуміти, то американці стверджують, що Росія знайшла казус беллі. Вона знайшла привід до війни. Тобто ця заява Блінкена є повністю в руслі тому, що ми почули від Байдена. І ну, я тільки процитував. Тобто я не відмовляюся від того, що я сказав в цій передачі на початку, ну, але це слова держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Можна репліку? Це не остання людина дійсно в Америці, фактично друга в цій країні. І він дослівно, він прямо вказує, що Росія, ну от вже в Росія вже буде це робити. А що може бути цією підставою? Тобто, от ну, захист етнічних росіян, тут прямо Блінкен цитує, що Росія ствердить, вона заявить через декілька днів, що там буде захищати права етнічних росіян. І це є привід піти в атаку. 800. Це пошук казус беллі. В контексті так? Звернення Держдуми по ЛНР, ДНР. Ну, так. І це, ну, це держсекретар, розумієте, це ж не є CNN. Це не якийсь там журналіст заявив. Принаймні, через два дні про Мінські угоди теж ми почнемо і... говорити. Ну, в всякому разі до цього треба поставити серйозно. Я не щодо не для нагнітання паніки, але думаю, що в такій ситуації все-таки мінімальна єдність влади і народу повинна бути. І мінімальна єдність політики повинна бути. Щоправда, у такий розвиток подій не вірить радник командувача Національної гвардії України Андрій Антонищак. Це серйозна посадова особа, вони роблять такі заяви, а я вам скажу як військовий. Значить, хочу вам навести деякі цифри. На сьогоднішній день джавеліни, англійські ці протитанкові установки навіть не йдуть на склади, вони моментально поступають у війська. Це перше питання. Друге питання. Якщо взяти джавеліни, англійську зброю і наші стугни, в загальному їх є в два рази більше, ніж у Росії танків. Це на рахунок танкового вторгнення. Не вірю. От не вірю і все. Це раз. Друге. Щодо наземного вторгнення, уявіть собі, штурмувати... Ви уявляєте собі, люди, що таке міські бої? Штурмувати Харків, Дніпро. Це ж шалені втрати. Це раз. Це величезна потуга повинна бути живої сили. А в кожному місті потрібно ще залишати гарнізони. Де люди? Це друге питання. Третє питання. Що стосується, замміністра правильно сказала, тільки вона не сказала чітко, скільки потрібно днів. Вона сказала на рахунок формування, зараз є по всьому кордоні батальйонно-тактичні групи. З батальйонно-тактичних груп формуються ударні групи. Так, щоб сформувати ударну групу, потрібно від 7 до 10 днів. Станом на вже жодна розвідка не доповіла, що починається формування батальйонно-тактичної групи. І останнє. Що стосується масованого удару з повітря. А за скільки днів вони це можуть зробити? Від 7 до 10 днів формування батальйонно-тактичної групи. 3 дні. Тепер. Що стосується, це при наявності не 150 тисяч чоловік, а як мінімум два рази більше. Тепер, що стосується, хоча вони варіати, вони можуть і так. Тепер, що стосується, тобто наземну операцію, от я вам гарантую, ми їх не пропустимо. У нас є на випадок того сповіщення, і де ми збираємося, в яких запасних районах, де формування йде, і так далі, в Національній гвардії, в нас це вже все доведено. Доведено і до ветеранів, зокрема, от до батальйонного братства генерала Курчицького, яке налічує 4600 чоловік. Можете собі уявити. Тобто, все і в Національній гвардії, система сповіщень і так далі. Тепер, це на рахунок того, коли зв'язок ляже. Тепер далі. Роздислоковані, якщо хтось каже, що зараз буде удар по наших складах, по наших командних пунктах. Шановні, давним-давно все роздислоковано. Це друге питання. Третє питання. Чого вони доб'ються повітряним ударом? По-перше, худо-бідно, але міста-мільйонники прикриті. Ну, не слухайте оці от дурні панічні, що в нас нічого нема. Ну, є. Угу. Ну, є. Частково є. Так, щось... оборона, так? Так. Угу. Так, звичайно, щось прилетить. Так, будуть страшні економічні втрати у нас. Так, будуть неповторні втрати, так як на військовій мові це 200. Чого доб'ється Путін? Путіну ж не потрібно, щоб нанести удар і все. Путіну потрібно або захопити Україну, але я думаю, тут питання навіть в інакшому. Путін ще починає піднімати ставки.
І зараз іде, як росіяни кажуть, війна в гляделки. Зараз навіть не питання в Україні. Путін зробив одну величезну помилку. Він настільки підняв ставки, що він хотів тицнути мордою в болото НАТО. І отут уже піднялися Сполучені Штати Америки. Тому зараз Україна, як привід, але основна дискусія зараз йде між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Тому я би не, як мінімум, на дні не рахував оцю загрозу. Що нам потрібно? І ключове, що нам потрібно? Кожен день, який ми виграємо, кожен день робить нас сильнішими. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Будьте активними у всіх наших соцмережах. Я прощаюся з вами рівно на тиждень. Мирного неба нам над головою.